згадують про муніципальних працівників. Але повірте, вся суть цієї професії у взаємодії. І тема «Муніципальний працівник» – це тема про команду. Це тема про паркову команду, про громадську команду. Тому що саме парк, повірте, він би не отримав тих результатів, які мав, якби, я просто кажу, не була маленькими дверима, через які зайшли багато. Багато добрих і дієвих сердець, і тих, хто трудяться. Я дуже хочу сказати дякую за підтримку моєму профільному управлінню. Деякі очі я тут сьогодні бачу. Повірте, тому що в муніципалітеті не може працювати хтось один. Це все про взаємодію, про роботу, загальне місто. Дуже дякую вам всім, це великий кредит довіри і ще більша чергова відповідальність, яку потрібно нести із задоволенням, бо дійсно я це люблю і люблю своє місто. Дуже дякую і неймовірна сцена, я до ваших слів приєднуюсь, неймовірно гарно, абсолютно інше обличчя цього залу. Дуже дякую вам ще раз від серця.